Вибачалися, стоячи на колінах. На Волині роми жорстоко побили ветерана АТО. Очевидці розказали, що чоловік стояв на зупинці, чекав маршрутку. До нього підійшла компанія та почала чіплятися. Ветеран ніби попросив їх поводитися спокійніше, а у відповідь його побили. Потерпілому сильно розбили обличчя і ніс, але він зміг самостійно встати. На місце викликали поліцію і швидку допомогу. Дівчина, яка знімала це відео, виклала його у мережі. Відео обурило чимало користувачів. Це просто жах. До чого докотився Торчин? Скоро не можна буде вийти в Торчин без спортивної підготовки. На цей безпреділ знову закривають очі. Позор, що постійно так відбувається. І ні поліції, ні місцевій владі нікому немає діла. Більше всього користувачі боялися, що на цю ситуацію ніяк не відреагують. Адже постраждалий сказав, що до поліції не піде. Тому місцеві активісти вирішили самостійно знайти винуватців. І таки знайшли. Людей змусили на колінах просити вибачення і зізнаватися у побитті. Люди, будьте вибачте, бо не будемо бити. Я вирікаю, що я це роблю. Я розумію, що я зробив велику ошибку. Люди, вибачте, більше того ніколи не повториться. Та достиками, ви маму шли, більше того не буде. Я його наразі. Військовий, як і говорив, відмовився писати заяву на нападників. У поліції ж кажуть, що на хуліганів все одно складуть протоколи. Єдиним залишається питання – це, власне, формат вибачення. Адже багато правозахисників трактують таку форму, коли людей ставлять на коліна, як знущання. Тому не виключено, що історія отримає продовження.